я хочу висловити глибоку вдячність нашим колегам з парламенту, які беруть участь у роботі парламентської асамблеї і роблять все можливе, аби нівелювати злочинні дії Російської Федерації не тільки щодо України, але й в міжнародному просторі, намагаючись ці дії приховати, повернути собі той статус, на який вони не мають жодного права. Тому що, порушуючи права, ви не маєте права заявляти про те, що всі мають поважати Росію за порушення міжнародного права, за порушення тих договорів, які пов'язували державу Україна і Російську Федерацію. І тому намагання певних політиків підігравати Російській Федерації завжди будуть зазнавати ретельного аналізу і безумовного засудження. Тому що таким чином ми дозволяємо агресору набувати легітимності. І таким чином ми дозволяємо руйнувати засадничі умови існування мирних демократичних країн, повагу до закону, повагу один до одного і повагу до самовизначення. І, на мою думку, ця боротьба триватиме аж допоки Росія не відмовиться від агресивної риторики. Дуже шкода, що Росія, як достатньо потужна держава, бачить свою місію в розповсюдженні тероризму, в розповсюдженні агресії і в розповсюдженні зневаги до міжнародного права і зневаги до мирного співіснування на планеті. Те, що в Російській Федерації потужний запас ядерної зброї, робить її особливо небезпечною, враховуючи агресивну зовнішню політику, яку вона проводить, агресивну поведінку щодо країн, які обрали демократичний шлях розвитку, не тільки щодо України, але й Великобританії, країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Але також мене наводить на думку, що розуміння цієї небезпеки дозволяє всім адекватно її оцінювати і об'єднуватись задля протистояння такій агресивній риториці і поведінці з боку Російської Федерації.